За останню добу діагноз коронавірус підтвердився у 792 жителів регіону. Серед них 45 медпрацівників. Загальна кількість інфікованих в Одеській області відтепер становить 66 295 осіб. У Міністерстві охорони здоров'я зазначили, кількість летальних випадків на Одещині зростає – 17 нових смертей за добу. Загалом же COVID-19 забрав життя у 959 жителів області. В опорних медзакладах міста вільними залишаються 60 ліжок для госпіталізації хворих з підтвердженим діагнозом. Наразі на стаціонарному лікуванні перебуває 271 пацієнт та 27 осіб з підозрою. За результатами повторного ПЛР-тестування побороти COVID-19 змогли 1766 жителів Одеської області.